Служба безпеки України викрила трьох осіб, які розклеювали у Берегові на Закарпатті листівки з погрозами угорцям. Їм оголосили підозру у розпалюванні національної ворожнечі. Зазначається, що фігуранти розклеювали листівки з погрозами угорській національній меншині у Берегові. Щоб надати особливого забарвлення цій акції, російські куратори попросили зробити це напередодні травневих свят. За процесуального керівництва Бергівської окружної прокуратури трьом особам повідомлено про підозру в порушенні рівноправності громадян залежно від їх національної належності із застосуванням погроз, тобто за частиною 2 статті 161 Кримінального кодексу України. Встановлено, що двоє осіб – це мешканці Дніпра і ще один – Києва. За даними слідства, чоловіки отримали пропозицію від невстановлених наразі осіб щодо розповсюдження провокаційних листівок у місті Берегові. За це їм обіцяли грошову винагороду в розмірі $200 кожному. У ніч із 1 на 2 травня вони розклеїли вказані листівки на вхідних воротах і на парканах житлових будинків у Берегові. Написи на цих листівках містили погрози угорській нацменшині, яка мешкає на Закарпатті, і були спрямовані на розпалювання національної ненависті у регіоні. Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання фігурантів і виявили речі із символікою Російської Федерації та інші докази протиправної діяльності. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваним міри запобіжного заходу і вживаються заходи для встановлення організаторів такої провокаційної акції.